На громадських обговореннях в загальноосвітній школі номер 9 вирішували, які назви дати шістьом вулицям, котрі розділяють та окреслюють мікрорайони Сонячний, Південний і Шахтарський. Так необхідно для ведення і господарської діяльності по місту, ну і, мабуть, і для інших чисто життєвих проблем, коли комусь хочеться розуміти, що він на вулиці, на якусь, яке либо ім'я носить, либо абстрактне названня. Робоча група ознайомила громадян із результатами інтернет-голосування. На них і опиралися при подальшому обговоренні. Але один варіант внесли майже експромтом, лише за кілька днів до зустрічі з громадою. Одну з вулиць вирішили назвати на честь тих, хто, власне, будував ці мікрорайони – працівників тресту «Житлобуд». Назву житлобудівельників вирішили дати верхній об'їзній автодорозі. Ініціативна група працівників треста «Красноармієць Жилстрой», який... Если бы существовал до настоящего времени, в этом году отметил бы свое 60-летие. Силами нашего треста построено было очень много жилья для жителей нашего города. И нам очень хотелось, ну, как бы увековечить память всех жилстроевцев. Благозвучну назву, яка перемогла для цієї вулиці в інтернет-голосуванні – «Затишна», вирішили віддати іншій – розподільчій між мікрорайонами Сонячний та Шахтарський. Тут є хороше названня «Затишна», якщо ми його перенесемо на розділительну Южний Шахтерський. Шахтерський Солнець, «Затишна», не возражаєте? Це яка, виходить, уютна, так? Так. А, це названня красиве, звісно. Автодорогу від вулиці Дніпропетровської до Київської хочуть назвати ювілейною. Вулицю від нульового ставка до амбулаторії у мікрорайоні Шахтарський – меморіальною. Дорогу між мікрорайонами Південний, Шахтарський та Лазурний і жителі, і духовенство міста бажає бачити Володимирською, на честь храму, що тут зведений. А ось вулицю від Дніпропетровської до перехрестя в районі житлових будинків 1 і 2 мікрорайону Сонячний вирішили назвати ліцейною. Обіцяють, що нові найменування не внесуть плутаниці в життя мешканців мікрорайонів. Ми присваюємо цій вулиці таке названня, але нумерацію будинків ми міняти не будемо. Як був мікрорайон Южний, так він і залишиться з цією нумерацією будинків. Як був Шахтерський, він з цією... Якщо нове будівництво буде з'являтися тут якісь об'єкти, ми будемо присваювати їм вже номера, ну не ми, хтось інший буде присваювати. В цілому зустріч була конструктивною і чи не вперше пройшла без сварок та непорозумінь. Мне очень понравилось сегодня то, что предложили названия улиц очень нейтральные, которые не будут ссорить население одного микрорайона с населением другого микрорайона, население одного возраста с населением другого возраста. Усі рішення, прийняті на цьому громадському обговоренні, внесли в протокол. До кінця жовтня їх має розглянути виконком, а у листопаді-грудні долю нових назв вирішать депутати міськради.